Що в тебе? День не задався чи що? Богдан, дякую за троянди. Дякую, дякую, дякую. Щось не вийшло чи що? Косметологу обов'язково сходжу? Обов'язково піду. Hello, Jonathan. Та, можеш скинути. Може, Анатолій ще встигне забігти на секундочку. Привітатись. Hello, Jonathan. I'm not bad. Thank you so much. Today a little busy day. How are you? Рік, сіньки сума. Привіт, Віктор. Десь сьогодні був ефір, зараз ефір. Більше не було. Yes, yes, thank you so much. I today had the training. Jonathan, thank you. Thank you. Бережніть нюаню. Дякую, Галайда, дякую. Знаєш, не пропустив. Ні, в день сьогодні не було. Я сьогодні що, прокинулась, поприбирала. Потім пішла, зустрілася з подружкою, випила каву. Що ще? Доздавала там пару аналізів. Потім прийшла додому, зібралась на тренування, пішла на тренування. Як здається, то потрібно похреститись. Але воно не допомагає. Заспокоюся, це добре, це добре. Що потім? А, от прийшла після тренування, зібралась і зайшла до вас ефірчик. Дуже гарне сьогодні тренування прийшло насправді. Ти про кота забула, в смислі забула? Ні, він про себе не дає забувати. Зараз. Непонятно. Одна дорожка. Дякую, велике. Мені дуже приємно. А ми зависали на самоті. Юра, дякую за підписку. Дякую, аж підскакую. Знаєте, таке. Дякую за підписку, дякую. Монтібас. Люцифер, дякую за підписку. Не нова зачіска. Дякую за троянди. Дякую. Привітулі. Як зручно. Оу, Джексон, привіт, дякую. Привітулі. Блін, що я наклацала на тому ютубі? Просто капець. Зараз усіх. Як завжди. Просто капець. Ну, можна ж так. Я не знаю, хто такий Льодик. Не буду я вмикати Льодика. Що, завтра нарешті мені розблокують повідомлення в тіктоці. Я зможу вже сама ділитися ефірчиком Галайда. З тебе мінус одна задача. Hello. Yes, I'm And if you ain't get the fuck out of my way then got one life I won't regret it I will fight until I get it I look back one day from heaven and say damn I learned some lessons and say damn I have no questions I had fun in every second and the journey was a blessing yeah they tell me that I'm never gonna make it they want me to do something скажи, Макс, дякую за підписку.
ти слухай свого Льоліка, а ми будемо слухати музику. Що ви, як ваш день? Признавайтесь, що робили, чим займались? Зрозуму, щоб не зійти, зрозуму. А, гімн! Пусті, забула. Забула зараз. Як ми ж ним. Амар Феті, привіт. Викладав рекламу. Непогано. Реклама чого? Привіт. Починаємо наш вечір з гімна. Ти сьогодні, напевно, прив'язаєш нирком кросовки до парти. Ну, що? Я в Одесі знаходжусь. У мене магазин. О, прикольно, магазин чого? Забула закрити аккаунт, а зараз за гімн надо нагадувати, ну реально. Коль та пам'ять, дівоче, просто. Ніколай, дякую за підписку, так упав, файно. Путін помре у муках. Да, сьогодні кудряшка. Це я все пам'ятаю. Дуже дякую. Олександр, дякую за трієнт. Певно, якісь перебої. Дякую, Олександр. Та віла. Ствол? В Одесі є такі магазини ствол. Магазини зброї. Привіт. Так, це ваші? Олександр, дякую за підписку. Скіт спейк, мішки. Країна така Еритрея. Путін. No, Віла, no. It is my again. Та мережа магазинів в Києві теж стоїть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це я хотіла, але тільки без нього. Путін помре. Чого чекають ще в Білорусі? І ніхто не хоче казати, чим займались, так, цілий день?